своих друзей, которых пришлось потерять практически из тех, с кем мне довелось принимать участие в боевых действиях, я остался один. Ветеран Володимир пройшов всю війну з 41 по 45 рік. Опісля 35 років працював вчителем в школі. Сьогодні він прийшов, щоб згадати своїх товаришів та близьких, яких втратив час війни. Чоловік розповів, що події, які сьогодні відбуваються, його надзвичайно глибоко ранять. І те, що произошло зараз, ніхто із нас, ветеранів війни, не мог і подумати, що таке може произойти. Ми ніколи не думали, що нам когда-нибудь придется стрелять в тих, з которыми ми сиділи в одному окопі, укривались одною плащ-накидкою, хлібали з одного котелка, а їм придется стрелять в мене. Это ужас. Йому було 15, коли він пішов добровільно на війну. Уродженець Слов'янська Донецької області, воював на Кавказі, брав участь у звільненні Варшави, штурмував Берлін. Каже, що тоді воювали пліч-опліч, незважаючи на національність чи мову. У день жалоби згадував час бойових дій та своїх побратимів. Звісно, в Берліні було дуже тяжко. Берлін це не Черновці, там дом к дому, і треба біжати було тільки по вулиці, а вони з окон стріляли. Победу встретил в Берлине. Ну, сегодня, конечно, вспомню погибших, то все, знаете. Это такой священный день. За статистикою, кожний п'ятий українець загинув під час Другої світової війни. Молоді та дорослі, всі свідомі чернівчани сьогодні вшановували пам'ять загиблих. Без минулого немає майбутнього. І я можу сказати, що цей день – це є надзвичайно пам'ятний день у серцях навіть молодих людей. Тому що якби не було цих ветеранів, якби не було цих людей, які поклали своє життя заради нас, заради нашої свободи, я не знаю, чим би зараз ми жили і яким би зараз було наше сьогодення. Ми повинні пам'ятати про тих людей, які положили свої голови за незалежність нашої країни, і пам'ятати про тих, хто живий на сьогоднішній день. І зробити їм достойне життя, щоб вони відчували турботу перш за все. Олена Яремчук, Михайло Антонюк, місцевий час.